Ну що, хочете свіженький анекдот від мене? Тоді слухайте. До Миколи повернулася дружина з Італії із заробітків. Кум Іван, почувши про приїзд куми, прибіг до Миколи та й питає. Ну що, куми, розказуйте, хваліться, який подарунок вам кума привезла з Італії? Микола гонорово підводить Івана до вікна та й каже. Бачите, куми, отого чорного мерседеса, що стоїть край дороги. У Івана чуть дихання не перехопило. Невже кума подарувала вам отого крутого мерса? Та ні, куми, каже Микола. Я мав на увазі, що точнісінько такого кольору, як той мерс, жінка подарувала мені труси. Ha, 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 ha